Кожен десятий українець займається волонтерством. Деякі приділяють цьому кілька годин на тиждень, а інші віддають весь час. Микола Бурагін у свої 52 роки приєднався до наймасштабнішої гуманітарної місії на сході країни. Про тих, хто не байдужий до чужого горя у наступному сюжеті. У ванні завжди добрий настрій, коли дідусь поруч. Хлопчику 3 роки. Народився, коли Микола Іванович вирішив стати волонтером. Бувають такі дні, що мене взагалі нету по 2-3 суток. Онук відпускає діда в далекі поїздки лише за однієї умови. Ждет, що дід приїде, привезе подарок. Через часті відрядження дідуся у ванні тепер повна коробка іграшок. Волонтерство – складна і небезпечна справа. Особливо, якщо працювати у прифронтових районах Донбасу, каже Микола. Хочеться нам об'їжджати з Волновахи на Угледар, і з Угледара напрямую на Мар'їнку йти. А вже за Мар'їнкою – кінцевий пункт – прифронтова Красногорівка. Тільки там допомогу Ріната Ахметова отримують понад 2000 людей. Я хочу поблагодарити Рината Леонідовича за те, що він створив такий фонд. Він людям допомагає. Перед кожним виїздом Микола ретельно перевіряє справність машини. Лад має бути у всьому. Буває, що на день потрібно проїхати понад 500 кілометрів розбитими дорогами і встигнути роздати кілька тисяч продуктових наборів. А умови часто наближені до бойових. Поля заміновані. Шаг вліво, шаг вправо – це наказуємо. Ми в такі командировки беремо з собою бронежилети, каски. Лінія розмежування – найнебезпечніша ділянка. На пункті видачі місцеві жителі збираються від самого ранку. Ми благодарні Ренату Ахметову за його допомогу і його волонтерам. Спасибо, просто цей душі спасибо. Допомога Ріната Ахметова за весь час конфлікту врятувала понад 1 мільйон життів на сході країни. За час бойових дій бригади мобільної видачі фонду Ріната Ахметова виїжджали 655 разів, подолали сотні тисяч кілометрів. Завтра вони знов вирушать у дорогу. Незважаючи на дощ, сніг, обстріли, ми все одно їдемо і видаємо гуманітарну допомогу. Наталія Лоба, Юлія Міншакірова, Ростислав Сисоєв, Володимир Конопля. Деталі.